У 2020 році Міністерство охорони здоров'я України продовжує впровадження змін у системі охорони здоров'я. Тож, що ж це за зміни будуть і у скільки етапів вони будуть, ми будемо дізнаватися від гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Наталія Будяк, директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Дуже рада бачити вас, пані Наталія. Вітаю вас. Хочеться дізнатися, які ж зміни будуть на нас чекати, і ми знаємо, що вони вже почалися, тож про ось ці впровадження трошки. Будь ласка. Саме так, розпочинається наступний етап трансформації системи охорони здоров'я. І що зміниться для пацієнта? Це те, що вперше гроші підуть за пацієнтом. Що це означає? Це означає, що пацієнт може отримати медичну допомогу в будь-якому закладі нашої країни, і держава заплатить за саме цю медичну допомогу через програму медичних гарантій саме в той заклад, в якому пацієнт отримає цю медичну допомогу. Так, для цього щось потрібно зробити самому пацієнту, я так розумію. Ну, звичайно, є такі правила, скажімо так, точкою входу в цю програму медичних гарантій є декларація сімейним лікарем. Ми вже всі знаємо, що це таке. І насправді декларація є саме тою, такою штукою, яка для того, щоб працювала ця вся схема далі. Тобто, якщо пацієнт має декларацію своїм сімейним лікарем, він отримує від сімейного лікаря направлення на ту медичну допомогу, яка йому потрібна, і звертається з цим направленням вже в ту лікарню. Або його привозить швидка, це невідкладна ургентна допомога, вона буде надаватися усім. Ми про швидку ще трошки поговоримо пізніше, так? Але от спочатку хочеться розібратися з самою схемою, самим механізмом, як же це працює. Тобто, програма медичних гарантій. Ось що це така за програма, що ж саме гарантовано пацієнтові на сьогоднішній день? І наскільки може він бути впевненим, що ось усі ці гарантії будуть працювати на 100%? Програма медичних гарантій включає в себе і первинну, і екстрену, і невідкладну медичну допомогу, і спеціалізовану медичну допомогу. Також реімбурсацію за це відшкодування за спожиті ліки, і паліативну допомогу, реабілітацію. Тобто це всі види допомоги, які розбиті на такі пакети. І в кожному пакеті прописана та допомога, яка буде надаватися безоплатно для пацієнта. Так, ну дуже непогані зміни, пані Наталі, насправді так. Але ж, знаєте, зараз така от якась є недовіра пацієнта і лікаря. Тобто чому так все? Тому що насправді було дуже багато всього, багато різних етапів, які, можливо, десь часно не спрацювали, десь не надавалася така от допомога невідкладна чи інша. Коли людям доводилося платити за усе на усіх етапах, і насправді отаке похитнулася така ця система. На ваш погляд, чи будуть вже зараз якісь зрушення? Чи людина вже зможе довіряти нарешті своєму лікареві? Саме для того ця трансформація відбувається, тому що ми хочемо говорити правду, всі розуміють, що люди приносили якісь гроші в лікарню, але ніхто не був задоволений. Ні пацієнт не був задоволений, ні лікар не був задоволений. Тобто це все відбувалося якось дуже хаотично і не мало ніякої систематизації. Саме для того відбуваються ці зміни, для того, що є прописані чіткі гарантії для кожного пацієнта, є прописані вимоги для кожної лікарні. Тобто це все буде структуровано, систематизовано, і не буде вже ніяких міфів. Я сподіваюся, що не буде ніяких якихось зловживань, тому що це все вже буде дуже відкрито. Національна служба здоров'я дуже відкрита, і всі ті дані, які ми будемо отримувати через електронну систему, ми будемо також публікувати і показувати відкритому загалу. Ось електронна система. Тобто зараз пацієнт, насправді ми можемо не брати, мабуть, той прошарок тих людей похилого віку, які ще не настільки активно користуються різними засобами і технічними, в тому числі також. Тобто вони, можливо, не зможуть. А ось молоді дуже зручно було б користуватися електронною системою. Тобто, що їм потрібно робити і як же зареєструватися, як взагалі проходити ось ці моменти, коли можна не стояти в черзі, коли можна записатися до лікаря, коли можна дізнатися, а який лікар працює в той чи інший час і в якому місці. Тобто усе це, воно дуже допоможе людині отримувати вчасно усю медичну допомогу.
Дивіться, коли ми говоримо про якісь електронні ресурси, минулого року запускалася програма реімбурсації через Національну службу здоров'я України, і нам усі говорили, що ви не зможете це запустити, тому що відшкодування за ліки будуть отримувати люди, яким там 60+, яким буде дуже складно це робити і таке інше. Але ми бачимо, що це все дуже добре запрацювало і працює, і Дніпропетровщина є лідером по відпуску цих безкоштовних доступних ліків, тому що люди користуються цими сервісами, вони є такі інтуїтивно зручні, і це все працює насправді. Так. І також на первинці вже ж працює і електронна черга, працюють записи електронні до лікаря, люди можуть на сайті записатися, вибрати зручний для себе час. Тому це все працює вже, і ми тільки рухаємось наступного кроку. Зараз ми будемо реєструвати, вже реєструємо лікарні в цій електронній системі, тобто лікарні, які надають спеціалізовану медичну допомогу. І далі реєструється кожен лікар, ну, наповнюється таким чином ця система. Пані Наталі, ну от я ще так хотіла теж для усіх наших глядачів запитати вас, наскільки всі, абсолютно усі лікарні міста під цією системою працюють, хто з лікарів, можливо, хто ще не зареєстрований, чи всі абсолютно теж тут є, і ось так настільки все доступно, так? Виходить, зараз ми працюємо саме над цим, всі реєструються лікарі, ми дуже динамічно рухаємося в сторону 100%, щоб ми могли сказати, що це вже 100%. Є трошечки, зовсім якась невелика кількість відділень, які або неправильно зареєструвалися, або допустили якісь помилки, вони зараз перереєструються, ми надаємо всі консультації цим лікарням. І я вважаю, що нам дуже мало часу потрібно для того, щоб вже завершити цей процес і сказати 100%. Ось, бачите, ну якщо вже воно запрацювало, якщо вже ми бачимо результати, то насправді можна сказати, що пішов процес, і це вже добре, так? А з приводу тих людей, які, можливо, потрапили, ну, наприклад, там, в складну ситуацію, операція. Ну, от я хочу просто промоделювати таку ситуацію. Наприклад, пацієнт захворів, так? Йому повинно все надатися, надатися ліки, надатись, так? А він повинен розуміти, з яким лікарем він контактує, що йому для цього потрібно. Чи є достатньо коштів, щоб можна було забезпечити від початку і до кінця увесь процес лікування такого пацієнта на сьогоднішній день? Дивіться, є, так як я казала, два варіанти потрапляння пацієнта в стаціонарну спеціалізовану допомогу і отримання безоплатної допомоги. Перший варіант – це консультація або амбулаторна допомога по направленню від свого сімейного лікаря. Тобто він отримує направлення, приходить на консультацію або на якусь амбулаторну допомогу, і він отримує це безкоштовно з усім пакетом, все, що має входити в цю допомогу. Якщо це якась операція, то якщо цього пацієнта привозить швидка, то він отримує, звичайно, також безоплатно цю допомогу в повному об'ємі. Тобто туди входить все – і ліки, і витратні матеріали, все, що потрібно саме для цієї операції або якоїсь маніпуляції. Тобто тарифи були пораховані таким чином, щоб туди було вже заложено все. Так, ну це насправді дуже добре, щоб аби ж воно запрацювало вже на 100%. Знаєте, я вже сама дуже хвилююся, бо хочеться насправді, щоб люди мали таку можливість лікувати себе, лікувати своїх рідних і близьких. Так, бо це дуже велика стаття витрат на сьогоднішній день. І всі ми про це знаємо. Так, насправді труднощі. От з якими труднощами вам в першу чергу довелося зіштовхнутися з командою, так, з командою нашої області, і що ж тут було не так? Дивіться, я не можу сказати, що ми мали якісь дуже великі труднощі, тому що насправді вже цю реформу, цю трансформацію чекають усі. Усі розуміють, що так, як було раніше, вже далі просто неможливо так відбуватися, події просто вже не можуть. Тому насправді лікарні готові. І медичні колективи, звичайно, в них є якісь побоювання, тому що вони щось не до кінця розуміють. Але всі готові до того, що потрібно робити наступні кроки і потрібно рухатися в сторону пацієнта і ставити пацієнта саме в центрі всієї системи охорони здоров'я для того, щоб все було направлено, саме для того, щоб він міг отримати безоплатно, якісну і безпечну медичну допомогу. А з приводу швидких, ось ми залишили трохи надалі це питання, але ж швидка допомога. Так? Це зараз дуже такий важливий момент, бо люди, коли починають викликати швидку допомогу, останнім часом ми чуємо звідусіль, що не приїзд
приїздить? Чи в якихось випадках приїздять, в якихось ні? Починають ставити запитання, наприклад, там, на пропускному пункті вже, що, яка температура, чи є у вас якісь побічні реакції, чи потрібно до вас приїздити, чи ні? Так? І так, щоб це було швидко, ось так, як це потрібно зробити терміново, то теж трапляються випадки, коли ось таке непорозуміння є. Як буде працювати швидка на сьогодні? Дивіться, швидка буде працювати в повному режимі. Тобто ми, як Національна служба здоров'я України, ми будемо оплачувати готовність екстреної швидкої медичної допомоги до виїзду і до надання цієї допомоги. Тобто ми не будемо платити за кількість викликів або ще за якісь речі, ми будемо платити за готовність центру екстреної допомоги надавати саме цьому населенню цю допомогу. Тому, звичайно, вона буде надаватися в повному об'ємі тим громадянам, які будуть цього потребувати. Але ми завжди кажемо, що, звичайно, кожен громадянин має бути свідомим і викликати швидку допомогу саме в екстрених і невідкладних випадках, а не тоді, коли трішечки підвищення температури або ще щось. Тому що ця бригада в цей момент могла би рятувати комусь життя. Це вже такі соціальні речі, які, мабуть, кожен громадянин має розуміти. Але точно буде оплачена повністю робота швидкої екстреної медичної допомоги. І чи буде розділення швидкої медичної допомоги, наприклад, на допомогу дітям, наприклад, в першу чергу, на допомогу, наприклад, з серцево-судинними проблемами, чи там, наприклад, з підвищенням температури, чи це там будуть ОРВІ і так далі. Тобто, чи буде ось таке розділення? Дивіться, ну таке сортування, скажімо так, є у самої швидкої медичної допомоги, в екстреної медичної допомоги. Це їх функція. Звичайно, вони мають сортувати таким чином виклики, щоб швидше виїжджати саме на екстрені невідкладні виклики, а якісь виклики, які можна відтермінувати або виїхати на них пізніше, які не являються, не мають за собою загрозу життя, то вони на них виїжджають пізніше. Також ще хочу сказати про пріоритетні послуги, які будуть включені в програму медичних гарантій. Це те, чого не було раніше. І це така, мабуть, дуже важлива інформація для кожного пацієнта, тому що вперше держава зробила саме пріоритизацію медичних послуг. І ми розуміємо, що є дуже багато смертей від серцево-судинних захворювань. І саме тому інсульти і інфаркти є на першому місці. І вони являються пріоритетними послугами. За ці послуги держава буде сплачувати підвищений тариф лікарні. І, звичайно, пацієнт зможе отримати цю допомогу з усіма медикаментами і в повному об'ємі ту допомогу. Так. Я проговорю ще раз, це інфаркти, інсульти, це пологи і це неонатальна допомога. І також це діагностика онкологічних захворювань. Так, тобто, бачите, такий дуже така пріоритизація відбулася. Перелік дуже значний, і насправді люди, які розуміють, що тут є проблеми, найбільші, найсерйозніші, вони будуть розуміти, що їм обов'язково буде надана така допомога. Так? А з приводу серцево-судинних, ну от, наприклад, так, чи будуть розширюватись, можливо, койко-місця? Бо ми ж знаємо теж, що проблеми в цьому напрямку теж є, коли людину немає куди класти. Чи не вистачає тих лікарів, які могли би зараз надати допомогу якось з цим питанням? Дивіться, про койко-місця – це така дуже цікава історія, тому що насправді фінансувалися лікарні саме по кількості цих койко-місць. І всі лікарі, всі головні лікарі, всі управлінці в медицині дуже добре знають, яким чином зробити так, щоб всі ці койко-місця були зайняті завжди, не зважаючи на те, скільки пацієнтів є насправді. Тому саме зміна цього фінансування галузі надасть змогу відійти від цього. Тобто лікар буде не змушений саме заповнювати ці ліжка і ці міста, тому що він отримає оплату за ту кількість пацієнтів, яка прийде. І вже тоді лікар зможе сам оптимізувати, зменшити або збільшити кількість ліжок, зробити якесь одне відділення більшим, друге меншим. Тобто він зможе сам робити регулювати так, як потрібно. Це вперше, коли він сам зможе виконувати функцію управлінця в повному об'ємі, мабуть. Так, ну бачите, насправді якби запрацювало. Ще раз повторю. Так. Пані Наталія, з приводу, можливо, я зараз ставлю вже такі запитання, от які раніше от теж не дуже вже звертали увагу. Ну, от, наприклад, харчування пацієнта, який потрапив на стаціонарне лікування.
Чи включено це буде в цю програму? Чи цей тариф, який буде оплачуватися службою здоров'я, включено все, що може знадобитися пацієнту за період лікування. Таким чином, туди включено і харчування також. Але лікарня має змогу надати якісь додаткові послуги пацієнту за якусь оплату, якщо пацієнт того хоче або потребує. Тобто, ну, але стандартне лікування і стандартне харчування, тобто все, що необхідно буде пацієнту, все обов'язково включено буде в тариф і оплачено Національною службою здоров'я. Ну що ж, тоді наостанок хочеться іще запитати, як правильно зареєструватись і де саме, щоб люди все знали, вміли це робити і зверталися. Користувалися. Зареєструватися потрібно у свого сімейного лікаря. Я думаю, що більшість, я впевнена, що більшість жителів Дніпропетровської області зареєструвалися вже у сімейного лікаря, уклали з ним декларацію і мають тепер змогу користуватися всіми можливостями програми медичних гарантій через направлення від сімейного лікаря. Якщо ще хтось не підписав цю декларацію або ще не дійшов до свого сімейного лікаря, то, звичайно, я закликаю зробити це для того, щоб бути впевненим, що отримаєш безоплатну, безпечну і якісну медичну допомогу. Будемо на це сподіватися. Пані Наталі, дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Така обширна інформація сьогодні прозвучала. Насправді, чекаємо цих змін вже на 100%. Хочеться вже, щоб ми всі були здорові, гарантовано були здорові, розуміли, саме що так. Ми йдемо до лікаря, і він нам допоможе у будь-якому випадку. І швидка приїде вчасно. Так. Тому дякую вам. Ну, дякую. А ми з вами вже прощаємося. Це була програма «Фреш». Зустрінемось завтра о 13:30. До побачення.